І сподоби нас, владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе, небесного Бога, Отця, і мовити: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. І Тебе прощаємо, Отця нашого, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.